Бабульки, як ваш настрій? Він точно стане кращим після зустрічі з нашими героями. Отже, поїхали! Then where are you at? What are you doing? Yeah. Тепер малого і власна кімната. Це прекрасно! А що це за іграшку знайшла наступна героїня? Цікаво, куди цей пилосос повезе її цього разу? А дехто не любить спортивні програми дивитися. Добре, що є іграшки, які відволікають, татку пощастило. Наостанок сюжет про справжнього гурмана. Експерт з їжі росте. Скоро всі будуть приходити до нього за порадами. Далі рубрика «Чотири лапи». На все добре! Привіт-привіт! Деякі тваринки роблять добрі справи, а деякі можуть нашкодити. У Білочку сьогодні невдалий день, та вона вирішила помститися. А от у песиків інші розваги. Ось такі от хороводи. І ніякої шкоди. Молодці! А наступний герой розважається ось так. Хазяїн полив газон, а заодно й песика помив. Далі сюжет про хвостатого блогера. В наступному столітті для песиків будуть окремі вакансії. А тепер перейдемо до спортивних сюжетів. Привіт, спортсмени! Почнемо наш рубрику з трюку, який потребує неабиякої спритності. Отже, зустрічаємо перший сюжет. Що, звичайний велозаїзд вже не такий цікаві. Ну а деякі спортсмени тренують змалку по спеціальній програмі. Ну а хто знає, можливо так насправді краще, тренерам відніше. Ну а наступний герой точно прогулює тренування. М'ячик мстить та не пробачає таких гравців. А наостанок про починаючого бейсболіста. Нічого, він ще навчиться, я в цьому впевнений. Далі рубрика «Родинні веселощі». Гарного перегляду. Добрий день! Розпочнемо рубрику з катання на скейті. Це дуже весело. І зараз ви в цьому переконаєтесь.
якщо ви впали, не біда, можна все одно поїхати далі. А зараз про ще більш екстремальний трюк. В нього майже вийшло, та разом розважатися набагато веселіше. Наприклад, ось так. Тигру щось не везе, та все одно весело покаталися. Наостанок сюжет про домашні розваги. Check out my motherfucking Як добре, що є камера, яка може все зняти. Буде що згадати разом з друзями. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!